Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про безкоштовні групи психологічної підтримки для підлітків ВПО, які відкрили у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії психологині Еліна Карепова та Олеся Ольховик. Вітаю вас. Вітаю. Пані Еліно, розкажіть, будь ласка, трошки детальніше, що це за групи, з якою метою вони створюються, як взагалі виникла ідея впровадження їх? Ну, це групи для підлітків. Підлітками можна вважати старших і молодших, так, з 12 до 16 років це будуть різні групи, звісно. А загалом дуже багато людей змінило місце жительства, так, вони живуть в надії, що вони повернуться додому. І через це адаптація може бути трошки ускладнена. І ми говоримо саме про те, як жити тут і зараз, як жити з у тому середовищі, куди вони потрапили. І загалом, якщо ми говоримо про підлітків, для них найперша базова потреба – це саме спілкуватися і мати таку свою зграю, скажімо так. Якщо дитину зривають з місця і вона втрачає певні процеси, так, певний статус у своєму житті, то, звісно, їй стає важко. Тому перше за все, це створити такий безпечний простір для дітей, щоб вони могли віднайти себе через себе у просторі або у групі і так далі. А далі ми вже працюємо там, за їхніми запитами. Як от ці групи, пані Олесю, виглядатимуть? Як ця робота буде відбуватися саме з підлітками? Опишіть. Тобто підлітки збираються, по-перше, офлайн, не онлайн, да? І це вже круто, да? Бо зараз дуже багато онлайну, почалося з ковіду, потім війна, бракує живого спілкування. Да? У нас є певні техніки, є певні вправи для того, що їх, я не хочу сказати примусити взаємодії, да? Але підлітки, коли приходять, зацікавити, кобрази сидять, і тому певна взаємодія через тіло, через якісь цікавості, малюнки, ігри, ось, то веде до такого побудови відносин, і потім вже з'являються якісь, можливо, запити, да, про впевненість, невпевненість, про взаємодію з батьками, з однолітками, про лідерство, про емоції, і далі вже йдемо за запитами групи. Як зрозуміти підліткам, що їм це необхідно, пані Еліно, і коли це може бути потрібно? Ну, загалом підліткам це, в принципі, потрібно, тому що зараз дуже багато інформації. Відкрили ютуби, мотиваційні якісь ролики, там ще щось, і вони вважають, що воно так і працює. Тому в них дуже багато запитів не тільки у ВПО, як це працює, що таке дружба, а що таке лідерство, а як стати там у компанії там, ще якимось таким чи не таким. Як можна зрозуміти? Ну, по-перше, це коли ви бачите зміни у поведінці підлітка. Тобто, якщо він завжди був такий спокійний, йому нікуди не було треба, він такий залишився, ну це якась його норма. Так? Якщо був активний, став пасивним, був пасивний, став активний, то це перше. Так? Емоційні перепади різкі. Проблеми з підлітками, з іншими, так? Тобто сварки, не хочу туди йти, хоч там прогулює школу через те, що його там не приймають, або взагалі нікуди не хочу йти. Зараз багато дітей, які спілкуються тільки онлайн. От це про те, що це не є така як проблема, так, бо це теж спілкування, але це не повне спілкування, так, бо можна завжди смайлик, якусь там дрібницю гадить сказати і смайлик поставити, так, або обмежене не відповідати, або ще щось. Тобто це воно трошки несправжнє, і потім, коли вони виходять в реальний світ, воно так трошки незрозуміло. Тому це не такі психокорекційні групи, що ми змінюємо особистість. Ні, ми навчаємо певним навичкам, які потім їм знадобляться у житті. Тільки у людей, які переїхали, воно так більш загострене, воно більш складніше, тому що, ну, помімо того, що вони зростають, вони ще й мають адаптуватися, тобто додати щось або змінити щось. Але все ж таки гарно, якщо це буде бажання самого підлітка, що він буде відчувати. Дійсно. Пані Олесю, от які проблеми серед підлітків, які переїхали, от найчастіше зустрічаються? Про що вони говорять? Що їм необхідно, що вони потребують? Вони саме цікаве, що підлітки дуже важко окреслюють проблеми. Да? Тобто, знову ж таки, як сказала Еліна, нібито здається, все нормально. Людина сидить в онлайні, да? В неї не вистачає живого спілкування, в неї не вистачає глибоких відносин. Задача підліткового віку – це, як сказала Еліна, знайти свою граю і сепаруватися від батьків. І отут починаються проблеми, які підліток не може, можливо, відловити, тому що для того, щоб
сепаруватися від батьків, потрібно більш-менш безпечне зовнішнє середовище, да, щоб поругатися, там, сказати все, я пішов туди, да, і, тобто, і якось пробувати себе в цьому світі. Підлітки, які переїхали, да, вони втратили своє звичне середовище, і вони жмуться до батьків, тобто задача віку відділитися не виконується. Але сказати, що це підлітки розуміють, ні. Скоріш за все, вони розуміють нестачу соціальної компетенції, неможливість вибудовувати відносини, нечутливість до власних потреб і емоцій і непрокачану навичку говорити про це певною мовою іншим, отримувати прийняття і домовлятися. Вони просто закриваються і уходять із контакту. І от це є найбільша проблема, так. Пані Ліно, чим саме складний підлітковий вік, можливо, для батьків, які мають дітей-підлітків і виокремлюють такі проблеми? Можливо, батьки в чомусь винні? Ну, це не про винні, це про більше про наскільки вони можуть відловити, чий це процес. Так. Процес підлітка чи процес батьків. Так. Бо якщо підліток починає бунтувати, йому все не подобається, то це означає, що він виріс. Та? А багато батьків вважають, що це там неповага, що це там він погано вихован, що його там треба якось там приструнити, бо раніше ж такого не було, це на тебе там впливають ігри, друзі, там ще хтось. Насправді це такий дзвоник, що все треба якось перестроювати відносини, так? І отут дуже гарно, якщо батьки також будуть долучатися до інформування, а що саме відбувається з підлітком, а який в нього зараз запит. І підлітки ще не були дорослими, тому дорослому мають якось виступати чи що, відчуваючи даваючи ту свободу. Підлітки мають іноді вигравати. Але якщо вони мають постійно гарно навчатися, дружити з тими, з ким там треба дружити, і так далі, так далі, так далі, то він просто замикається і розуміє, що я ще нічого не вмію. А потім, коли наступає, а куди ж треба вступати? А я не знаю, скажіть мені, куди вступати. А я не знаю, там, з ким мені дружити. А там треба вже там щось робити. А я не знаю, що робити. Тому... От коли на таких групах ми збираємося, ми часто говоримо про те, а куди ще можна ходити, коли ти хочеш, а від чого ти можеш відмовлятися, так? І отут для батьків може бути десь травмуючим, що там він хоче все-все-все дати дитині, а їй не треба, вона відгороджується. І це є нормальним насправді, але знайти, а що ж вона все ж таки хоче, це треба певний час, і батькам може бути складно. І це буде сприйматися як агресія, як там ще щось, такі неприємні відчуття. Насправді це... такий процес, за яким краще просто спостерігати і або приходити знов таки на групи, бо ми будемо давати зворотній зв'язок, на що треба звернути увагу. Або там, тобто батьки теж можуть так залучатися, відвідувати ці групи? Обов'язково, тому що ми будемо давати певний фідбек, що там було, що ми там про що говорили, на що треба звернути увагу. Адже далі. Ці зміни будуть спостерігати батьки вже в своєму побутовому середовищі з дитиною, так? Одного разу у нас так було, що ми з хлопчиком говорили, потім він пішов, записався на безліч гуртків. Мама така приходить, а що? А він почав щось шукати, щось обирати, але забув попереджувати. Це окрема тема. Так. Такісь кроки вже результати були, можна сказати, одразу. Пані Олесю, от якщо ви окремлювати якісь певні аспекти, що може бути основною психологічною зміною підлітків? На чому акцентують вони увагу? Діти молодшого шкільного віку розуміють, що їх чують батьки, коли їх просто чують і розуміють, що вони кажуть. Підлітки будуть відчувати, що їх слухають, коли бачать і слухають їх емоції. Да? І от емоційний стан підлітка, це вже метафора, що це щось таке дуже непостійне. І це обумовлено фізіологічними змінами мозку, що починають по-різному рости, да? Що лобна кора не встигає контролювати емоційну сферу. І це емоційність, непередбачувана, або завелика, або замала, або просто, яку він не може собі дати раду з цим, так? І взагалі головне питання – це емоції, контакт з ними і керування цими емоціями. Чи охоче підлітки зараз залучаються за такою допомогою, психологічною підтримкою до цих груп, долучаються? Можливо, батьки більше цікавляться цим?
Ну, в нас же ще є така історія, що тільки психи ходять до психологів, тому... Устарілий, так. Це устаріле, і тут важливо, напевно, сказати, що таке взагалі психологічне, ментальне здоров'я, так? Це не про те, що все погано і зробимо гарно, це про те, що зараз нормально, можна жити, але хочеться краще. Якщо людина розуміє, що хочеться чогось там домогтись, а в мене щось не виходить, то можна випрацювати ці навички. І це було б гарно, якби люди більш активно спілкувалися про це, скажімо так. Люди приходять, але зазвичай приходять тоді, коли є певні там погано навчаються в школі, щось погано, щось треба швиденько починити, щось зробити таке, коли вже дуже погано. Але підлітки можуть не показувати цього насправді. І отут, наприклад, те ж саме ушкодження, воно ж не видно. Діти можуть наносити такі там порізи в тих містах, де ми не побачимо. Так. Але він нормально вчиться, все гаразд. Тому якщо от вже є така ситуація, да, що сім'я пережила стрес, що було безліч подій, безліч всього, то це така група, напевно, про життя більше. Ну, туди можна сходити, якщо це не буде потреби, або є така штука, коли група ізживає сама себе. Так? Коли вже закінчуються запити, то люди просто звідти йдуть, ніхто нікого не тримає. Але от так можна, скажімо так. Але в нашому суспільстві, на жаль, поки щось таке не трапилося, то а нащо нам це? Ну, ось так от. Перші дзвіночки, пані Олесю, для батьків, от для матері, для батька, які там спостерігають за своєю дитиною, перші дзвіночки, на що варто звернути увагу і зрозуміти, що цій дитині потрібна психологічна підтримка, допомога. Як вже сказала Еліна, да, це зміна в поведінці, да, була така, стала така і щось навпаки. Да. Знову ж таки, самоушкоджуюча поведінка, не завжди це можна бачити, але іноді це вилазить. Спалахи, да, емоційні, да, тобто, коли є стимули реакції, і вони такі трошки не співпадають по силі, по енергії. І взагалі, то добра ідея не коли починаються проблеми звертатися, а просто, ну, як знаєте, тримати, от як є огляд, да? А чому ні? Да? Тобто, давайте просто поговоримо, а не починить мого підлітка, бо він поламався, а може, вартує там прийти з ним на групу і поговорити. Бо наодинці з підлітком, коли приходить на консультацію, ну, там один, два, три, чотири сесії вибудовується контакт, бо ха, зараз підліток прийде і такий, о, да, якась людина, да, називається психолог, і я відкриюся. А коли їх багато, це вже не так стрьомно, і можна спілкуватися. І я не кажу, що зараз немає підлітків без проблем, але я ще раз нагадую, ковід, війна, вони зробили свій внесок і трошки збили підліткову здатність вибудовувати відносини в офлайні. І це загальна проблема. Тобто я дуже, навіть на ВПО до мене приходять, да, підлітки, в них є питання після онлайну, як повертатися у цей живий світ і як витримувати живе спілкування, коли ти не можеш забанити людину, яка тобі неприємна. Ось так, просто хочеться забанити, аби вирішити цю ситуацію. Так. Пані Ліно, підлітки часто на питання турботи дорослих відповідають фразою «все нормально». Що може стояти за такою відповіддю і чому вони так відповідають? Ну, це так, соціально приємлива форма, не чіпайте мене, так, скажімо так. Ну, а насправді, по-перше, вони самі не знають, що відбувається. Тобто, це те, що я колись сказала, це той самий гормональний фон, тобто, він сьогодні проснувся, в нього все погано і він не знає, так, ще. А по-друге, це знання взагалі власних емоцій, власних реакцій. Тобто, якщо в дитячому віці це подобається, не подобається, хочу, не хочу, ну, воно таке дуже обмежене, то зараз це дуже багато всього, так? А як спілкуватися, а почуття бути класним чи не класним, а оці там онлайн-знайомства, онлайн-любов і все інше. Тобто дуже багато таких питань, про які батьки вони можуть не зрозуміти. Тому так, все нормально, все гаразд. І друге питання – це така оцінка. Бо буває, що дитина, наприклад, в тому же комп'ютері, вона щось цікаве вивчає, а батьки там раз сказали, займаєшся фігнією, два сказали, що воно того не варто, де повчися, почитай книжку, там ще щось зробити. Тобто він відчуває, що він, те, що йому цікаво, воно знецінюється, і тоді, ну, в нього все нормально, і вибудовується такий певний світ. Але бувають дуже гарні відносини, але просто це момент сепарації, коли просто хочеться відділитися, просто хочеться знайти свої такі секрети, свої
свій круг, який буде тільки його. Ну і у дорослих теж у кожного є свої шаф, свої скелети у шафі, тому говорити, що треба там якось допитувати, ні. Але приділяти час, і гарно, якщо це буде з дитинства, була якась така традиція, де ми проводимо час всі разом, ми поспілкуємося не про що, і отам вони будуть ще щось говорити, розкриватися і так далі. Але зараз, знов таки, з війною і всім іншим, часу може не вистачати. І через це вони бачать, що батьки працюють. І в мене навіть була така цікава штука, коли дитина казала, що я не хочу виростати, бо дорослі вони працюють, дорослим їм важко, їм там ще щось, а от мені поки нормально, я от хочу отак. І він, ну, дійсно, людина не хотіла навіть ніяких відповідальності брати, тому що, ну, якщо виростаєш, то... Ну, так. Дорослі проблеми стоять. Але ж з дитинства, ну, стереотипи все одно були, що дитина хоче стати швидше дорослою, так? А зараз з'являється трошки інша картина, на жаль. Дорослою вони вже не будуть такі, як ми, тому що, наприклад, навіть з тими ж гаджетами, так, акселерація така, що вже дуже великий проміжок часу між дитиною і дорослим. Тобто дитина набагато швидше здобуде ті навички, які зараз є у дорослого, вона його переросте, а вони їх навчають. Це те ж саме, що зараз, наприклад, у школах, те, що вони там дають з приводу інформатики доросла людина, дитина вже зробила, їй, ну, реально і скучно. Ну, і це така, ну, тенденція, на яку теж треба звертати увагу, чому їм скучно, чому вони нікуди не хочуть йти. І чим ще можна зацікавити. Mm-hmm. Так. Пані Олесю, на які результати очікуєте? Що може дати заняття в ваших групах з психологами, саме підліткам в майбутньому? Покращити якість життя підлітка, да, і вибудувати, тобто познайомити його з ним самим. Да. От ціль – це, щоб підліток краще розумів себе. Не на 100%, бо навіть дорослі люди себе, да, погано іноді розуміють. Але пробудувати той контакт, вибудувати, да, таке чутливість до себе, порозуміння себе і вміння доносити ці стани до інших, да, бути більш зрозумілим для себе і, знов ж таки, пояснювати, що з ним происходить до інших. Тобто якось так ми бачимо це. Пані Ліно, як бажаючі можуть потрапити на ваші групи? В нас є посилання, можна зареєструватися за анкетою, потім зв'яжемося, скажемо час, який вік дитини, тобто, і це буде вихідний день для того, щоб це можливо було зробити, так? Посилання ми розмістимо безпосередньо у статті на нашому сайті Open TV Media. Як оце буде відбуватися? Це буде по віковій категорії, так, поділено на кілька занять, так, так розумію? Так. Так, це буде група 10-12, 13-15. Якщо там буде дуже багато, то ми можемо ще поділити. Так, щоб вони один одного розуміли, щоб їм було комфортно. Групи невеликі для того, щоб кожен мав змогу виговоритися. І теми будуть, скоріш за все, вибирати вони самі, тому що є певні, ну, ми можемо кудись направляти, так, але в них є свої задачі, і якщо людина вирішує свої задачі, вона однозначно буде відчувати себе краще. Так. Угу. Тобто спочатку розібратись із теми. Наостанок ваше звернення, меседж до батьків, підлітків, можливо, от ключові моменти, на які треба звернути увагу, і чому треба піти на такі групи? Зараз складні часи, батьки стали дуже функціональними. Да? Тобто, і раніше, да, мені, ну, батьки не дуже розуміли, що треба приділяти увагу емоційному стану, а не мама, я поїв в шапці, да, а що в тебе за оцінки. І тому мій меседж, знаєте, я підглянула в одному класничому фільмі, просто ввечері питання, дві хвастульки, дві печальки за день. Да? І це про досягнення і про емоції. І тому, якщо люди будуть нос і казати про себе, не тільки питати підлітка, а показувати примір, бо дітей не треба виховувати, треба показувати приклади. І якщо ми будемо це робити, ми будемо більш щасливими родинами. Дійсно, дякую за таке слово. Пані Еліно, від вас які побажання? Ну, я думаю, виділити час на просто поспостерігати, може, за своїми емоціями, може, за його емоціями, її емоціями, так? От час такий разом. І взагалі, як вам там? Бо перше питання на психологічних групах у всіх, так? Як вам зараз? І от знайти, напевно, те щось гарне, коли нам гарно разом, так? Коли ми відчуваємо, що все гаразд.
І якщо таких моментів безліч, то це чудово. А якщо їх не вистачає, то напевно з цим можна щось робити, шукати той ресурс, ті моменти, коли нам добре з дитиною, для того, щоб і свій емоційний стан покращити, і її також. Так, бо це робота дійсно сімейного, можна сказати, характеру. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про безкоштовні групи психологічної підтримки для підлітків ВПО, які відкриваються у Дніпрі. В гостях нашої студії були психологині Еліна Карепова та Олеся Ольховик. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4854. До зустрічі в ефірі.